Я хотів би чітко відзначити про те, що макроекономічна стабільність в країні прямо і безпосередньо пов'язана в тому числі і з політичною стабільністю. І це відповідальність всіх фахівців, як уряду, так і Центрального банку, так і членів парламенту в тому, щоб продовжувати той шлях реформ, який Україна розпочала 24 місяці тому. Чітко хочу зазначити про те, що одним з основних елементів досягнення фінансової стабільності – це продовження тих кроків, які передбачені нашою програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, з Європейським банком розвитку і реконструкції, Європейським інвестиційним банком і, звичайно, з Європейським Союзом. Так, кроки непрості, але це є єдиний рецепт, яким чином можна привнести економічне зростання для України. Які показники, які цілі ми для себе ставимо на 2016 рік? Для нас, як для уряду, вкрай важлива цінова стабільність, тобто низький рівень інфляції. Це досягається як засобами і методами, які є в руках уряду України, так і монетарною політикою Центрального банку країни. Тому ціни і ще раз ціни, які повинні бути в прогнозованих параметрах на 2016 рік. Об'єктивно, що це також пов'язано із валютно-курсовою стабільністю. Те, що уряду вдалося разом з членами парламенту наприкінці минулого року проголосувати закон України про державний бюджет, який відповідає базовим параметрам макроекономічної стабільності і тим критеріям, які були нами погоджені з Міжнародним валютним фондом, це дуже важливий крок вперед. Але це тільки один з кроків. Тому у нас перед вами стоять завдання в 2016 році, як завжди, складні. Але ці завдання можна виконати. І ці завдання потрібно виконати, і саме для цього необхідна єдність уряду, Національного банку, президента і членів парламенту, які всі разом усвідомлюють, а ті, які не усвідомлюють, я сподіваюся, що усвідомлять, свою відповідальність перед країною, свою відповідальність перед громадянами, свою відповідальність перед тим, щоб Україна мала впевнене бачення в завтра.